Українська морська партія все більше набирає попиту в одеситів. Зустрілися з місцевими жителями по вулиці Космонавтів 42 та познайомили з програмою поліцили представники Малиновської районної організації Української морської партії Сергія Ківалова. Активісти партії уважно вивчали основні проблеми мешканців Черемушок. Питання щодо надання комунальних послуг, стан комунікацій, доріг, дитячих майданчиків – все ретельно було вивчено, а партія запропонує ефективне вирішення проблем, які не вирішуються багато років. Те проблемы, с которыми сталкиваются наши жители, это и разрушенный жилищный фонд, это и отсутствие нормальных паркомест, отсутствие стоянок. И, к сожалению, сегодня городская власть не реагирует на это, наоборот, она пытается застроить то, что уже существует, расширить это путем застройки новыми домами, но, тем не менее, не заботится о том, что должна быть транспортная развязка, должна быть транспортная инфраструктура и так далее. И сегодня мы стоим на защите тех людей, которым принадлежат эти паркоместа, тем людям, которым принадлежат эти гаражи. Я думаю, что эта проблема будет решена, как и другие проблемы, которые сегодня есть в Малиновском районе нашего города. Встреча сегодня у нас во дворе, вот вокруг пятиэтажки традиционной нашей Одесской. Это Черемушки, сердце новой Одессы. Вот. И люди, которые здесь живут, они одесситы там до мозга костей. У них, безусловно, как у всех нас, есть целый сноп вопросов, проблем. Вот наша политическая сила, Украинская морская партия Сергея Васильевича Ківалова, она не находится в стороне от проблем, которые имеют жители нашего города. И мы понимаем, что нужно с чего-то начать. Вот мы решили помочь со своей стороны, делаем ограждение, еврозабор ставим, который эстетический, функциональный, вот, и привлекает внимание, и надежный на самом деле. Представник Української морської партії Сергія Ківалова Юрій Ровінський каже, що в Малиновському районі мешкають люди з активною громадянською позицією. Їм не все одно, яким їх район і місто прикинуться завтра. Тому охочі діляться наболілим та підтримують соціальні ініціативи лідера політичної сили Сергія Ківалова. Більш того, люди готові боротися за гідну якість життя поруч з представниками партії. Сергій Васильович Ківалов, академік, доктор юридичних наук, професор. Його організаторський талант и научный потенциал оценено не нами, обычными людьми, а оценено в первую очередь Академией наук и теми коллективами, и теми достижениями, которые у него сегодня имеются. В этой команде находится группа профессионалов, специалистов, докторов наук в области административного права, гражданского права. Естественно, что идти с ними, выполнять эти задачи для того, чтобы облегчить жизнь и дать возможность вот такую вот небольшую площадку превратить в настоящую спортивную, это гораздо проще, чем с теми, кто сегодня о них заботится. Активно реалізується допомога жителям Малиновського району у різних сферах. Люди звертаються за юридичною допомогою, адже питання ЖКГ залишаються актуальними та невирішеними. Також продовжує свою роботу медична клініка Міжнародного гуманітарного університету, яка надає безкоштовні медичні консультації та кваліфіковану допомогу. Реалізується програма тестування одеситів на наявність антитіл до коронавірусної інфекції. Жителі району кажуть, що втомилися від обіцянок діючої влади. Натомість Українська морська партія Сергія Ківалова не тільки обіцяє, а й активно їм допомагає. Тому вони готові голосувати за команду професіоналів на чолі з її лідером, почесним громадянином міста Одеси Сергієм Ківаловим. Я обращався во многие партии, чтобы решили этот вопрос. Откликнулась только морская партия. Обратился с той целью, чтобы эту площадку оградить, поставить забор и наладить, у нас детская площадка развлекательная, да. Вот ее благоустроить, так сказать. Дома наши очень старые, 55 лет нашим домам. Город, конечно, в них не вкладывает ни копейки. Мы привлекли внимание партии к тому, что у нас не очень благоустроена территория для детей. Двор сквозной, машины гоняют на большой скорости, не обращая внимания на то, что могут выскочить в любой момент дети. Поэтому мы бы хотели, чтобы нам огородили площадку, облагородили ее и таким образом решили хотя бы проблему безопасности детей.
Зустрічі в районах міста тривають. Українська морська партія Сергія Ківалова намагається почути і допомогти всім, хто потребує допомоги. Також відбулася ще одна зустріч з представниками гаражного кооперативу «Мрія» за адресою вулиця Генерала Петрова, 48. Асоціація автомобілістів Одеської області багато років веде боротьбу з міською владою, відстоюючи інтереси автомобілістів в судах. Сьогодні одеські автомобілісти довірили свої інтереси Українській морській партії, щоб поліцила змогла допомогти у вирішенні найважливіших питань для інфраструктури міста. Активісти поліцили закликають місцевих жителів вступати до лав партії і разом змінювати наше місто на краще.